Наближаються новорічні свята, тож рятувальники та поліція закликають харків'ян особливо уважно дотримуватися правил безпеки. Окрім того, через нестабільну епідемічну ситуацію харків'яни повинні мати сертифікати щеплень навіть під час масових заходів на відкритому повітрі. Про наявність документів мають піклуватися організатори заходів. Відносно релігійних установ та інших закладів адміністративна відповідальність за відсутність сертифікатів лягає на їх керівників. Про інші особливості проведення майбутніх святкувань розповіли під час брифінгу. Святкові ярмарки, відкриття новорічної ялинки та інші розважальні програми незабаром чекатимуть на жителів міста і області. Посилене несення служби співробітниками правоохоронних органів, нацгвардійцями та надзвичайниками мають запобігти негативним наслідкам масових заходів. Проте самі харків'яни теж мають усвідомлювати важливість безпечної поведінки під час свят. З метою попередження скоєння терористичних та диверсійних актів будуть проведені обстеження місць проведення заходів з метою виявлення підозрілих предметів. Також передбачено створення необхідної кількості слідчо-оперативних груп та оперативних резервів. І особовий склад націлений на якісне виконання своїх обов'язків та дотримання дисципліни та законності, недопущення порушення також карантинних норм під час проведення масових заходів. У місцях проведення масових заходів працівниками служби надзвичайних ситуацій були відпрацьовані плани та картки пожежогасіння, протипожежного водопостачання. Надзвичайники також звертають увагу жителів на особливості придбання піротехнічної продукції. Вона має бути сертифікованою і купуватись у перевірених пунктах продажу. Окрім того, її ні в якому разі не можна використовувати у стані алкогольного сп'яніння або неповнолітніми без нагляду дорослих. Перший клас – це бенгальські вогні, петарди. Їх можна продавати людям від 12 років. Що стосується другого класу, це петарди в різному вигляді. Продаються вони людям віком від 16 років. Що стосується салютних установок, це вже від 18 років. Оце сертифікат відповідності і маркування. Оце повністю, що повинно бути на піротехнічному виробі. Він має логотип з водяними знаками, його підробити досить складно. Окрім того, ДСНСники наголосили на необхідності пам'ятати про правила безпечної поведінки на льоду, дотримання правил при використанні обігрівачів тощо. Батькам під час свят треба пильно доглядати за дітьми, адже ялинкові іграшки, особливо гірлянди або піротехнічні засоби, несуть у собі небезпеку при необережному їх використанні. Еліна Бардакова, Дмитро Шаталов, Вечірні новини.